Про прогрес у захисті Запорізької АЕС. Генеральний директор Міжнародної агенції з атомної енергії Рафаель Гросі повідомив про поступ у створенні захисної зони навколо надважливого енергооб'єкту. Прибув до Польщі нічним потягом з України після інтенсивного тижня консультацій з Росією та Україною. Наближаємося до створення захисної зони для Запорізької АЕС. Ситуація на станції неприйнятна, і нам потрібні негайні дії для її захисту. Росіяни окупували Запорізьку АЕС 4 березня, а з початку серпня почали інтенсивно її обстрілювати. Заклики вивести війська з території ядерного об'єкта в Росії відкинули. Окупанти цинічно заявили, що нібито мають захищати ЗАЕС від провокацій. Самі ж обстрілювали станцію, звинувачуючи Україну. Через ядерний тероризм росіян наприкінці серпня сталося перше в історії повне відключення ЗАЕС від енергомережі. А на початку жовтня російський диктатор Путін підписав папірець, за яким захоплена окупантами Запорізька АЕС начебто буде віддана Росії. У МАГАТЕ заявили, продовжуватимуть вважати ЗАЕС українською, попри заяви Кремля. Та водночас розпочинають консультації щодо створення безпечної ядерної зони навколо об'єкту. Задля цього очільник МАГАТЕ Рафаель Гросі і вирушив до Москви, попередньо узгодивши свій візит до російського диктатора із Києвом. Та встигши посидіти в укритті під час обстрілів росіянами української столиці. У нас є питання, пов'язані з ядерною безпекою, зокрема, і Запорізькою АЕС. Як ви знаєте, я докладаю зусиль, щоб спробувати уникнути ядерної аварії, яка може бути дуже згубною загалом, і, зокрема, для регіону. Очільник країни-агресора традиційно вдавав миролюбство. Звісно, ми бачимо, що сьогодні наблюдаються елементи излишней и опасной политизации всего, что связано с атомной деятельностью. Но очень рассчитываем на то, что и благодаря вашим усилиям нам удастся всю риторику на этот счет снижать и приводить в нормальное состояние эту сферу нашей деятельности, сотрудничества, несмотря на все турбулентности и сложные процессы, которые происходят на мировой сцене. При цьому кремлівські пропагандисти продовжували закликати до знищення української інфраструктури. Ось промова штампувальниці фейкових новин. Її вона видала того ж дня, коли Путін розводився про зниження атомної риторики. А на Україні, на оставшися, на неосвобожденній, нет гражданської інфраструктури? Нету? Там нет ЛЕПов, АЕС там ще є, правда? Узли, ну много різної всякої інфраструктури. Которая, в принципе, может вывести из строя функционирование этого враждебного нам государства, оставшегося, да? Очень быстро, легко и надолго ему будет уже не до этого. Саме такі заяви доводять, Росія – це держава-терорист, і все більше країн світу це розуміють. Раніше голова Комітету оборони Палати громад британського парламенту Тобіас Елвуд заявляв, що навмисна аварія з витоком радіації, вчинена росіянами на ЗАЕС, якщо вона станеться, має бути сприйнята Заходом як напад на держави НАТО. Катерина Кравець, подробиці телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».